Пошкоджені та зруйновані підприємства, побиті автівки. Про наслідки обстрілів у Миколаєві – дивіться далі. Тероборонівці врятували собаку. Подробиці у випуску. Вранці російські війська здійснили масовий обстріл Миколаєва. Армія Російської Федерації випустила по Миколаєву 6 ракет Х-59 та 12 типу С-300. Частину з них збили підрозділи ППО. За попередньою інформацією, поранених немає. Про це під час національного телемарафону розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Також він додав, що через обстріл зруйновані 3 секції непрацюючого залізничного мосту. 2 ракети вибухнули на території котельні «Миколаївоблтеплоенерго». Одна з них частково пошкодила будівлю, котель залишився неушкодженим. Про це повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Охорона підприємства на територію не пустила. Також внаслідок ранкових обстрілів уражено автотранспортне підприємство. Один мікроавтобус повністю згорів, ще 10 автівок пошкоджені. Прилетело ориентировочно где-то в 5 часов утра, это было слышно на весь Ингульский район. Прилетела ракета С-300, судя по всему, потому что мощная воронка. От этого пострадал фасад автосервиса хузового, это самого. От этого пострадал ворота, окна повылетали все, вон машина Фиат сгорела. Люди не пострадали, пострадало здание. Автомобили пострадали, техника пострадала и кое-что из оборудования. Противник завжди хоче заплутати нашу протиповітряну оборону, заплутати сили оборони, які на землі. Зрозуміло, що навіть якщо завдається удар артилерією, то роблять завжди залпи, так щоб якомога більше застати, так би мовити, зненацька і знищити противника. Ну, це такі основи військоведення бою, тому, власне, такі тактики вони використовують. Крім того, вони застосовують, як ми знаємо, по Миколаївській, ми вже повідомляли по Харківській областях, по землі вони працюють зенітними ракетами. Це зенітно-ракетний комплекс С-300, який, в принципі, без проблем може працювати по наземних цілях. Що стосується сьогоднішніх, власне, що обстрілів, кожен заявляє те, що в регіоні кожна військова цивільна адміністрація, йде мова загальна, мабуть, обстрілів, це і ракетами, і, власне, реактивною артилерією, реактивними снарядами, які теж кажуть, що це ракетний обстріл, тому що дещо схожість є так з ракетами, це реактивні снаряди. Власне, за нашою інформацією, те, що відбулося сьогодні вранці, раннім ранком, це спершу було завдано ударів літаками Су-35 або Су-30 з акваторії Чорного моря. Це літаки з базування їхнє в аеродром Ахтубінськ. Близько опів на п'яту було 3 цими літаками завдано ударів ракетами Х-59. Їх вилетіло 5 ракет таких, власне, переважно Одеська область, район Затоки та інші, скажімо, місця. Зараз щодо наслідків цих обстрілів вже військово-цивільні адміністрації, мабуть, більш скажуть детальнішу інформацію. І вже в районі 5 годин ранку, вже через півгодини, одразу ж 10 літаків, 10, підкреслю, Ту-22Н3, це дальні бомбардувальники, з район їхнього базування, це на півночі від України, аеродром Шайковка, Росія. Вони перелетіли в Чорноморський регіон, тобто з акваторії Чорного моря, і звідти теж завдали ударів ракетами Х-22М3. Все, коли вона відпрацьовує тут, починають відходити. Працює пулеметчик по цій мішені, по цій, або по зданню. Вам зрозуміло? По 20. Відстрілюєте туди, відпрацювали, дали команду стоп, все. З правої сторони двойщики.
В Миколаєві відбулись навчання бригади територіальної оборони. Бійці підрозділу займалися вивченням матеріальної частини зброї. Подібні навчання проводяться на постійних засадах. Досвідчені інструктори навчають особовий склад навичкам роботи із кулеметом Калашникова калібру 7,62. Ефективна дальність цієї зброї – до 1500 метрів. На полігоні відпрацьовували також злагодженість дій підрозділів, просування їх полем бою, варіанти відходу з небезпечної зони. Бійцям ускладнювали переміщення навчальними локаціями, наближаючи тренування до реальних умов. Крім того, в навчанні використовують елементи кросфіту. Тренування важливо і попри війну, і до неї. Тобто, наприклад, я записувався до територіальної оборони ще до початку війни, і мої перші навчання повинні були бути зі дня на день. І саме під час війни воно було і бойове крещення, так сказати, і перше тренування. І навіть зараз, вже під час активних бойових дій, коли є якийсь час вільний, ми з хлопцями і дівчатами тренуємося, щоб покращити наші навички чи їх придбати. Сьогодні відпрацьовували бойове злагодження, саме пересування на полі бою, прикриттям з відходом, працювали стрільці, кулеметники. В принципі, результатами, я думаю, всі задоволені. Періодично виїжджаємо, тому що щоб не втрачати сноровку, так скажемо. Хлопці проявили себе достатньо професійно, всі відстріляли, виконали всі нормативи на відмінно, тому що у нас усіх одна ціль – вигнати з нашої землі окупантів. Всі прагнуть це зробити якнайшвидше і повернутися до своїх сімей. Протягом доби 25 липня та зранку 26 липня рятувальники загасили 11 пожеж на території Миколаївської області. Одна з них сталася через обстріли російськими збройними силами. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. За даними надзвичайників, через потрапляння російських боєприпасів та їх уламків зранку 26 липня виникла пожежа автомобіля «Газель» на одному з підприємств Миколаєва. Пожежу ліквідували на площі 5 квадратних метрів. 25 липня на вулиці Степовій в селі Григорівка Новобузької громади горів нежилий будинок. Ще одна пожежа в житлі виникла у ніч проти 26 липня у селі Грейгове Воскресенської громади. Пожежу загасили на площі 80 квадратних метрів. У ніч проти 26 липня через підпал зайнявся хвойний настил на території Мішково-Погорілівського лісового урочища, що у Миколаївському районі. Пожежу ліквідували на площі 250 квадратних метрів. Також через підпал горіла стерня та суха трава в селі Григорівське Бузької громади та в селі Новополтавка Вільно-Запорізької громади. Крім цього, рятувальники зареєстрували 5 пожеж в екосистемах області. Втрати російських військ станом на 25 липня. Особовий склад – близько 39 870 осіб. Танки – 1737 одиниць. Бойові броньовані машини – 3959 одиниць. 880 артилерійських систем, 258 реактивних систем залпового вогню, 117 засобів протиповітряної оборони, 222 літаки, 722 безпілотних літальних апарати, 189 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 2835 одиниць, спеціальна техніка – 75 одиниць, 15 кораблів та катерів, збито 174 крилаті ракети. Слава ЗСУ! Сьогодні вдруге після початку повномасштабної війни серйозних ушкоджень зазнала котельня комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго», що забезпечує теплом 60% абонентів Миколаєва. Ще 10 об'єктів були частково пошкоджені. Про це розповів кореспондентам Суспільного заступник Миколаївського міського голови Сергій Корінєв. Він також сказав, що виконують усі необхідні роботи з підготовки до опалювального сезону, котрий традиційно має розпочатися 15 жовтня. Є цей дедлайн, і до цього дедлайну всі промивки, всі гідравліки мають бути виконані. І зараз в плановому режимі підприємства теплового сектору, керуючі компанії, які працюють в житловому фонді, соціальна інфраструктура міста зараз готується. Але ж ми маємо досить багато чинників,
зовсім інших, таких, як ми не мали під час мирного часу. І ці чинники, ну, фактично, вони аварійного і позапланового характеру, які виникають неочікувано, які виникають майже щодня, вони виникають і як безпосередньо на балансових об'єктах компаній, підприємств теплової інфраструктури, так і виникають безпосередньо на об'єктах житлової інфраструктури, соціальної інфраструктури міста, яка так само приймає участь у підготовці до запуску опалювального сезону. І якщо ми раніше говорили про проблеми, позаплановими проблемами у нас були питання тарифу, у нас були питання оплати за газ, оплати за транспортування, повірки та відновлення лічильників, то на сьогоднішній день це зовсім не є першочерговими питаннями. Тобто ми вже не думаємо про те, яким чином вся ця історія документально буде оформлена. Ми думаємо про те, щоб у нас система працювала. У Миколаєві на місці сьогоднішнього обстрілу тероборонівці врятували контужене вибухом цуценя. Про це повідомила 123-я бригада тероборони Збройних сил України. Цуценя нерухомо лежало з самого ранку. Люди не звертали на нього уваги, думали, що воно мертве. Вже працювали ескаватори, яму мали засипати, але один з тероборонівців помітив його і дістав з ями.